Обласний журнал «Перевал» виходить друком уже понад 20 років. Його засновниками є Івано-Франківська обласна рада та обласна організація Національної спілки письменників України. Це єдиний літературний часопис на теренах Івано-Франківщини, який подає нові доробки відомих письменників Прикарпаття і молодих талановитих авторів, які тільки стали на літературну дорогу. Цей журнал має і дає великі можливості сучасним поетам, прозаїкам, драматургам нашого краю, зазначив депутат обласної ради Володимир Грабовецький. Тому пропагувати таке видання потрібно. Сьогодні така ситуація, коли багато молодих авторів не мають змоги друкуватися, не мають змоги видати свої добірки, свої книги через брак коштів. А ситуація в країні з книговиданням така, що якщо ти не маєш власних коштів, то тебе ніхто не буде друкувати. Або якщо ти не є комерційним якимось письменником чи поетом, то видавництва теж не хочуть друкувати молодих авторів. Тому саме цей журнал якраз є тим добрим інструментом, завдяки якому молоді автори можуть себе показати. Журнал «Перевал», придбаний за кошти депутатського фонду Юрія Дерев'янка, отримають усі бібліотеки Надвірнянського району. У кожну книгозбірню передадуть 4 номери видання за 2012 рік. Директор Надвірнянської центральної бібліотечної системи Марта Кушнерчук подякувала меценатам за подарунок і підкреслила, що такі благодійні акції – це велика інформаційна допомога для читалень і їх відвідувачів. Сьогодні десь бібліотеки трошки відчувають такий інформаційно-ресурсний голод. Ми не на повну міру, не на таку міру, якою нам би хотілося, ми комплектуємося новими надходженнями. І десь ось цей, навіть доповнення ось цими журналами, залатає десь якусь таку лакуну невеличку, хоча б в літературі навіть краєзнавчого спрямування, в літературі нашого краю. Оскільки журнал «Перевал» різноплановий, з нього можуть почерпнути багато категорій читачів. Адже тут можна знайти поетичне слово, прозу, драматургію, твори для дітей, рецензії і відкрити нові імена в літературі.